Йогу. Зараз Йогу не можу. Я з вами, да, пацани. Там, якщо що, будуть фоткати, так ти, Серега, ходить як-то. Кальянчик не треба. Пиздец, тут, однако, сидеть жарко. Поле, чтобы, да. А вот можно на трошечке? Типочек. Потрогай ручкой. Оно прилипает. Если что, Серег, включи там 3-4 минуты. Ну. Да, я по 3 делаю. Быстрее замена. Да-да, по 3, я все секу. А у меня есть, там было. Да давай начать. Можешь все равно начать? Если вас стоял в березе, то можно. Это тактика хороша. Пані та панове, розпочався поєдинок між колективами ВПК груп та циклом. Дивізіон РР, ось вам уже і перший удар. Хорошо. Склади команд ВПК груп. Георгій Арутюнов, номер 11, Микита Безпалов, номер 22, Володимир Коваль, номер 69, Віталій Колесников, номер 7, Олексій Самійленко, номер 1, голкіпер, Денис Святокум, номер 8, Кирило Хоботнєв, номер 3 та Сергій Цибенко, номер 4. Склад команди циклу. Андрій Заболотний, номер 86, Сергій Клєпіков, номер 23, Володимир Кравченко, номер 15, Андрій Насадюк, номер 1, голкіпер, Олексій Орлов, номер 4. А... Сергій Смовський, номер 16, та Андрій Стрижак, номер 19. Такими складами прибули у нас колективи на цей поєдинок. І давайте зараз зайдемо на наш сайт, подивимось, хто там на якій позиції у турнірній таблиці. Хороший момент був, але не точно. Отже, ВПК 5 матчів, 5 перемог, взагалі без поразок ідуть поки що хлопці, але з лідерами вони ще не зіштовхнулися, з потенційними, так, і як буде все розвиватися надалі, ми подивимось. Щодо циклу, то в них 6 матчів, одна нічия, одна перемога і 4 поразки. В разі якщо перемагає ВПК, вони назвають фанстім Арсенал, і в них ще буде один матч в запасі, порівняно з тим самим фанстім Арсеналом. Щодо циклому, в разі перемоги вони піднімаються із 8 на 7 місце. І взагалі, от, Ліга РЕ дуже сильна в тому плані, що, дивіться, ось на медалі можуть претендувати Фанстім Арсенал, ВПК груп, БВС Тор, Хелан Марлон Юнайтед, Прайм і навіть ЕВБС, судячи по вчорашньому. Також може вриватися у боротьбу. Тому будемо дивитися, що і як буде. Хорош, хорош! І наш м'яч, наш м'яч. Топтика йде. Безпалов. Хорош, хорош. Безпалов п'ятою. Непогано. Удар. Центр. У Насадюка сьогодні буде важкий день, це я вам гарантую. Перехоплення за Болотний. Зіткнення. Та все, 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 тихо, тихо, не тихо. Оторвало хиба, ничего не было. Собери его. Заболотний. Заболотний. Що, віддавати би передачу? Ось. В нього. В нього. Непогано спробу пройти і удар. Зі сторони Смовського. Удар повз ворота. Другой. Баклажки опять. Желтая карточка. Заболотний спробував пробити, що там кутовий. Ще на ударі.
що там? Нічого страшного. Контрвипад, передача. Іди, Нікіт, іди. Хоботнєва. Перехоплення. Заболотний. Заболотний. Хотів відкинути м'яч назад, невдачно. І набирає, набирає швидкість. Ударна позиція. Аут. Нікіт на своєму смінку. Передача на протилежний фланг. Безпалов. Безпалов зміщується в центр. Цибенко. Цибенко. Ні, не зрозуміли одне одного. Гравці і... Це гол. Четвертий забив. Отже, автоголом відзначився Сергій Клєпіков на 5-й хвилині. Неприємний, звісно, інцидент, але тим не менш уже що є. Можна віддавати. Не прийшла передача на Цибенка. Заболотний. Заболотний. Можна, можна, можна його. Нікому дати. Передача в центр. Заболотний. Заболотний. М'яч виходить в аут. Заболотний. Дає назад. Смовський. Смовський праворуч. Топтыга сзади, возле тебя идет. Давайте не все вместе. Пас назад. Смовский. Смовский. Фол зі сторони ВПК групп. Перший фул для цього колективу. І що тут буде закидання? Аут. Цибенко іде ліворуч. Можна пробивати, принаймні спробувати. Ні. Пропускай, пропускай. Хоботнєв. Удар від Цибенка, аут. І що, буде передача. І м'яч виходить в аут. Непогано. А там нікого немає. А там нікого не було на цій передачі. Перегас назад. Насадюк. Циклом намагається щось придумувати, але не виходить поки що в команду. Ну, знову ж таки, рахунок поки що 1-0. Все це може змінитися.
Один момент удар. Просто в руки на Сидюку. Хорош, умничка! Колесников. Колесников праворуч, Сибенко. Смовський. Смовський буде пробувати. Аут. Одна заміна. Сорі, рикошетів кутовий. Заболотний. Заболотний удар від Смовського, але вийшла як передача на Заболотна. Заболотний. Зберігає м'яч. Ліворуч удар. М'яч вилітає за межі футбольного поля. Заболотний, праворуч. Заболотний. Успалов. Арутюнов. Ліворуч. Колесников, Колесников прострілювати намагався, не вийшло. Садюк, Заболотний. Безпалою пресингує. Заболотний м'яч зберігає. Заболотний. Заболотний буде бити, ні? І що тут Смовський п'ятою назад, Заболотний. Заболотний назад на Садюк. Смовський. Не зміг прийняти нормально цей м'яч Колесников. Колесников хорошу передачу вирізав. Коваль. Не замкнув. Тайм-аут для циклому. Забивати треба, пацани, давайте. Да можешь сразу меня. Ну конечно. А что, текила уничтожаешь? Продолжится поединок после тайм-аута. Ну, ВПК пресингує. ВПК пресингує, пресингує дуже сильно і моменти постійно якісь створює. Моменти створює. Безпалов. Перепрошую, не Безпалов, Смовський. Смовський спробував пробити. Пробив, але вище варіант. Аут. Тут удар. Не вийшло. Кутовий. Ніже.
Заболотний спробував пробити. Без палов. Пробиває просто в Насадюка. Аут. М'яч виходить в аут. Без палу. І... Цибенко. Цибенко ліворуч буде удар. В руки на Садюку. Садюк вкидання. Хороше вкидання на Смовського. Намагався пробити. Але Саміленка пробити не зумів. Можна передача на Цибенка. Цибенко ні, не встигає. Сразу. Лево. Праворуч. До удар. Хоботнєв. Хоботнєв віддає Цибенко. Знову ліворуч. І можна пробивати. З лівої удар на Садюк тягне. Кутовий для Цибова. Цибенко. Смовський головою. Це вихід один на один. І неточний удар. Хоботнєв віддає. Заболотний. І Смовський. Сійка. Оце так. Оце так. Удар від Смовського, знову був за ворота. Цибенко. Такі досить нервові моменти для гравців команди. ВПК, удар і просто в руки на Садюку. Ззаді! Забул там спроби розвернутися. Фол. Фол зі сторони Безпалова. Аут. Смовський. Заболотний бере гру на себе. Заболотний. Не фалі, внимательно. Біле. Стали. Лицом. І це у нас що? Аут. Спалов. Хоботнєв. Праворуч. Святокум. Заболотний. Праворуч. Заболотний. І праворуч відтягли трошечки, якби передача пройшла вище би. Пас назад, на Садюк. Садюк віддає перехоплення. Смовський. І м'яч вилітає в аут. Дайте м'яч! Нікіт, минута і зміна. Цибенко. ВПК груп поки що забило один м'яч, але якби циклом їх прожав. Циклом дуже серйозно їх прожав, тому не думаю, що... Можуть, ВПК без Цоя. Удар повз ворота, удар зі сторони Смовського. Не вдалося віддати передачу на Смовського. Бо ще один такий курйозний момент. Безпалов 2-1, вихід. Безпалов праворуч на Цибенка. Цибенко гол.
Никит, сменка. 22-й, 4-й забил. Не забиваешь ты? Нет, два только. Два смена. Есть два смена. Два не забили, получили. Во, молодец, так дальше тоже. Не затягивай. Одну ушли. Пауза. Одну кровь. Це Болотий. Праворуч, перехоплення, Заболотний йде далі у боротьбу. Смовський буде бити кутовий. Півтори хвилини до завершення. Смовський. Повз ворота. Тишка, зміна на своєму. Можна віддавати праворуч на Коваля. Ось Колесников віддав на Коваля. Коваль з гострого кута на Садюк зреагував. Каптига на своєму. Одна хвилина до завершення першого тайму. Заболотний. Смовський. Аут. 30 секунд. Назад. Фол. Фол. Перший фол зі сторони циклома. Буде удар зі сторони Коваля. Коваль зміщується в центр. Коваль! Поперечка! Колесников на добивання, не точно. Пані та панове, завершується перший тайм зустрічі між колективами ВПК груп та циклом. 2-0 попереду. Пані та панове, продовжується у нас поєдинок між колективами ВПК груп та циклом. ВПК груп після другого тайму веде, після початку першого тайму, після закінчення першого тайму, вірніше, веде з рахунком 2-0. Але ви знаєте, поєдинок плюс-мінус рівний, тобто постійно огризається, постійно відповідає команда. Команда циклу. Буде удар. Простріл хороший, але от замкнути не вийшло. Передача. І буде удар. Удар. Гарний момент у Насадюка. Сказати, сьогодні хорошу гру демонструє. Взагалі, хороший цей голкіпер. Коли ловить кураж, так взагалі рівних йому немає. Колесников хотів піти праворуч. Аут. Удар. І буде контрвипад зі сторони. Зі сторони циклу Мачині. Ну, вже, напевно, не буде. Смовський трошки темп збив. Забирай.
Передача праворуч. Смовський удар знову не точно. Ти удар? Ні. Ноу аут. Удар аут. Закидання. І ні. Погас, погано. Поганий прийом. Не пройшло і буде удар, удар повз ворота. Скільки Смовський сьогодні моментів змарнував, ну це просто. І без палу праворуч. Я ж пішов аут. Олег, дай м'яч. Алло, Никита. Колесников. Зреагував на цю передачу на Садюк. І буде передача. Можна зміщуватися в центр. Тут. Удар. Заболотний не втратив. А Болотний знову м'яч втратив. Колесников. Я хотів, але ти не побіжав. Я побіжав. Фол і жовта картка. Для Андрія Стрижака. Можна віддати на Цибенка. Небезпечний удар, ну циклом дуже багато моментів змарнованих, просто вони навіть не влучають стірворі. Смовський. І втрата Стрижак, м'яч виходить в аут. Пас праворуч, де простріл і що там, я ж вийшов аут. Чисто. І Безпалов, що там? Що там у Безпалова? Контролює.
Хід гри я описав би вам так. ВПК контролює м'яч і десь намагається. Ось вам. Ось вам і гол. Так от. Без ВПК контролює м'яч, намагається забити. А Циклум на контратаках намагається вибігти, щось там назабивати, але поки що на превеликий жаль. На превеликий жаль для них поки що забитим м'ячем не відзначились. Аут для ВПК груп. Ай-яй-яй, хорош, мальчик, хорош. Насадюк. Вова, вийшов, зустрічай, Вов! Вов, не вибрати! Удар і знову, скільки змарнованих моментів у Циклума. Навіть не влучають в стрірворіт. У них за 30 хвилин два удари в стрірворіт. Насадюк. Насадюк закидання і Смовський, ну тут нічого такого небезпечного. Святокум, Святокум. Який гол від Святокума? ВПК забиває третій м'яч. М'яч вийшов. А де зелений м'яч? Вон. Вот є м'яч, пошли граємо, зелений. Граємо. Води, води, води. Пас праворуч. Передач праворуч. Ну і що там? Буде. І на добиванні Колесников. Тайм-аут. Тайм-аут, тайм-аут, пацани, диш. Одну секунду. Пожалуйста, посаживай. Поставьте 5-0 там. Да, давай. Я сейчас уже встану. Я понял. Все. Какой счет? 4? Я Какой счет? 5-0. Абу, нет, подожди. Не, ребята, там 4. 5. Уже 5. 5-0. 5-0. 5-0. 5-0. Ну что? Видео перестал. Кого-то пропустил гол. А вы посмотрите, помоги. Святокум, восьмой номер. Четвертый гол, восьмой номер. Святокум, четвертый. Ну, да. И Колесников. Без Колесников. Павлов. Без Павлов потом. Без Павлов был. Цыбенко был, был Святокум, был Колесников, был без Павлов. И автогол первый. И автогол самый первый. А, да, сорян. Записал, но... Ай-яй-яй, хотел качнуть. Заплатили. Хотел качнуть.
кто пятый? Пожалуйста, давай. А, да? Да, да, да. Знай видно? Хорош! Надо уже Иванович не взять эти двухколесные приколы. А, видишь, а если ты... Колесников. Колесников. Ну що, 5-0? Піду я грати п'ятого польового циклом чи ні? Ну, з Кравченком завжди грають, а от без Кравченка, як це все буде відбуватися? Без Кравченка слабо собі уявляю. Смовський. Сейчас скажу. Заболотний. Заболотний. Пас назад. Никита. Никитос. Без палов. А у них есть соперники? Без палов. Колесников. Без палов. Головой. Без палов. Колесников. Колесников пробиває. Насадюк на місці. Ти мені так спрашуєш. Хоч ми зібралися. Коваль. Праворуч. Арутюнов. Колесников і Сійка. Ззаді, Жора, ззаді. Хорош. Знову удар на Садю. Пауза, хорош. Не, вище, вище, Вов, не треба, тут є, вище, вище можна. І можна віддавати назад Коваль. Коваль. Коваль праворуч. Заболотний. Справа, Жорик, перебери. Праворуч. І м'яч вилітає за межі футбольного дайте поля. Дайте м'яч, Зірю. Колесников. Колесников, центр перехоплений за болотно. Смовський головою, непогано. Знову кутовий. 5 хвилин до завершення поєдинку. Ну, 5-0, думаю, 5 м'ячів циклом точно не відквитає. Тарить Смовського. Аут. Буде удар? Смовський. Пас ліворуч. Насадюк. Аут. М'яч, м'яч. Давай м'яч. Так, то нормальний м'яч. Ні, хай ти грай. Нормально.
Заболотний. Заболотний. І буде удар від Смоського. Вище воріт. Цибенко. На Насидюка. Голден хуріган. Та хуріган, хуріган. Цибенко. Цибенко. Вихід 2-1. Цибенко на Безпалова. Ні. Читав Смоський цю передачу. Заболотний. Де ліворуч? Смовський. І що це буде? Це буде аут, ні? Пас праворуч. Безпалов. Віддає на Колесникова. Колесников може віддавати на Зибенко. Ось передач на Зибенко. Зибенко на Безпалова. Безпалов. Так, гол. Рахунок стає 6-0, і щось якось циклом не дуже. Не дуже впевнено грає проти ВПК, і збори слабенькі, ну і ВПК один із лідерів, напевно, що виглядає більш посильніше, тому... Тому, напевно, що результат закономірний. Не пройшло. Безпалов. Святокум буде бити. Святокум на Садюк. На Садюк сьогодні дуже-дуже добре зіграв. Але, на превеликий жаль, усі його зусилля були марними. ВПК гру все-таки сильніше. Повз ворота удар. Стрижак. Також небезпечно. Торсійка. Одна хвилина. До завершення. І буде бити? Буде бити чи ні? Цибенко. І дав передачу на Безпалова. Безпалов. Удар. Знову на Садюк. Знову на Садюк. Фол. Фол зі сторони циклому. Так, а что там штрафной или что? А? Там штрафной? Ну, конечно. Никит, иди сюда. Сядь. Никитос. Садись. Подожди. Ви можете ударити прямий удар. Не здобувати просто буде. 5 секунд. І? Смовський. Завершується зустріч між колективами ВПК груп та циклом з рахунком 6-0. Перемагає ВПК груп. Віталій Колесников, представник колективу ВПК груп. 6 матчів, 6 перемог. Сьогоднішній матч не виняток. Як прокоментуєте? Я вважаю, що
в принципе, счет не по игре, потому что ребята очень много не забили. Очень много давали им возможности забить, они в пустые не забивали. У нас тоже, конечно, были еще дополнительные моменты. Но 6-0 соперника и сбор плохой был. Я считаю, что они не заслуживали этого результата, но так, это футбол. Мы свои моменты забили. Ось цей момент, що ви поки що є, ну, якби 6 матчів, 6 перемог, але з такими ключовими лідерами ви, напевно, ще не грали. Не грали з Праймом, не грали з Фанстім Арсенал. Що з Праймом зіграли. З Праймом тоді ви... Ми з Праймом зіграли, ми виграли 6-4, якщо пам'ятаю. Ні, зміняю, так. З Фанстім Арсенал, що, можливо, якось будете готуватись, остерігаєтесь, знаєте, як вони грали? Ні, не смотрели ще, не виділи, що у них, по-моєму, тільки одна потеря. Так йдуть. Здорово, ребята. Ну, будем играть. У нас, слава богу, состав хороший, позволяет делать ротации. То есть у нас в среднем на игры все равно приходит минимум 9 человек. Поэтому я уверен, что будет хорошая игра. Но будем стараться побеждать, конечно же. Я вас разумею. Тоді вам дякую за интервью. Дякую за такую игру. Встретимся. Представтесь, будь ласка. Клепіков Сергій, команда ЦИКУ. Як ви оціните сьогоднішню гру? Чому такий результат? Чому такий збір насамперед? Збір, мабуть, через те, що є багато невідповідальних гравців в команді, які навіть відмічаються, що прийдуть, потім не приходять. Тому і виходить такий результат, що ми граємо з одною заміною за такої спеки. Навіть. При цьому були моменти, рахунок міг бути кращий, але в цілому суперник переміг заслужено, з чим ми їх і вітаємо. Навіть Кравченка сьогодні не було, наскільки знаю, завжди присутній. В тому числі він мав прийти, принаймні заявлявся. І ще один момент, що плануєте робити оцією нереалізацією Смовського, оскільки моментів там було просто величезна кількість. Це сьогодні у нього нереалізація, загалом у нього все нормально з реалізацією, тому... Ну, почекаємо, може, щось там якесь невдале у нього полоса. Добре, я вас зрозумів. Тоді я вам бажаю почати вже збиратися краще і продовжувати збиратися. Зустрінемось.